Справжній парад квітів відбувся у Коломийському міському центрі учнівської молоді. Квітковий вернісаж організували юні учасники центру. Найрізноманітніші композиції і оригінальні представлення подарували чарівну подорож Україну краси та гармонії. Детальніше у сюжеті Мар'яни Мацьків. Квітковий вернісаж у Коломийському міському центрі творчості учнівської молоді проводиться вперше. Адже сам заклад ще не відзначив 2 місяці з дня відкриття. Проте свято квітів є традиційним для гуртка юних натуралістів, який тепер є частиною центру. Це традиційний захід для натуралістичного напрямку. Станція натуралістів завжди його проводила. Ну, так як ми натуралістичний напрямок зберігаємо в повному обсязі, то ми його традиційно вирішили провести і цього року. Це не є якийсь спеціальний захід кожної осені, кінець вересня, жовтень місяць ми проводимо, тому що в цей час природа дуже барвиста, і вчити дітей естетичного сприйняття природи – якраз ціль цього заходу. Плюс екологічний момент, екологічного виховання обов'язково присутній. Ви побачите по композиціях, що діти якраз цей момент дуже добре розуміють. Зараз при центрі працюють 3 відділи – натуралістичний, технічний і відділ народної творчості. Відвідує заклад більше 300 учнів. Займаються вони у 20 різних гуртках. Христя Братівник і Віка Гіглюк відвідують гурток «Юні друзі природи» натуралістичного спрямування. Дівчата кажуть, що дуже цікаво проводять час під час занять. Мені дуже в цьому гуртку подобається. Ми тоді дізнаємося більше про природу, більше про тварин. Тут дуже, ну, тут не сумно, тут весело, ми виготовляємо всякі фігури. Мені дуже подобається цей гурток «Юні друзі природи». Ми дізнаємося тут про нових тварин, лікарські рослини і все. Я навчаюся в 7-й школі, в 4-му Б класі. Тут дуже весело, я люблю ходити в цей гурток. На квітковому святі діти презентували всі свої вміння та напрацювання. Також учні представили невеличкий концерт і подорож у світ природи.